Привіт, я Нікіта Дрюченко і мої гості, як завжди, на спортику. Оля, опишіть, будь ласка, те, чим ви займаєтесь і чи можна це назвати спортом? Можна, конечно, назвать спортом. Мы танцуем на пилоне, мы работаем со своим весом, мы поднимаем свой вес, и плюс это растяжка идёт всего тела, пластика. Для девушек это очень дуже... такой спорт. Вот я больше не могу найти никакой, какой бы можно было сравнить с полденсом, с экзотик полденсом. В чому різниця, до речі? Чи вона існує взагалі? Стрип пластика це все одне те саме, одні елементи, навколо чогось о, крутяться чи ні, чи є якась різниця? Ну, Стрип пластика це без пілона, а з пілоном <coughs> ми ще піднімаємо себе, какие якісь акробатичні елементи на пілоні. В екзотикі більше працює наше тіло, тело, як ми йдемо в тренажерний зал, працюємо <coughs> з тренажерами, вот так же само ми приходимо в зал и працюємо зі своїм весом. З чим можна порівняти ось екзотик полденс? З яким видом спорту? Які м'язи функціонують у дівчат? А, ну, танці, поэтому м'язи роботають всі. Ми здесь не работаем на різної групи мишць. Угу. Вот я считаю, что это единственное направление, в котором работает все, и его вообще ні с чем сравнить нельзя. Потому что в ньому mm -hmm. есть є все. Есть и сила и пластика, и мы открываем свою женственность, и э, нарабатываем какую-то сексобільність. Вот. Чому екзотик? Звідки це назва походження? Денс, я розумію, це не танець. Тобто, ага. насправді це екзотичний танець, Екзотичний танець танець, mm -hmm. танець, танець mm -hmm. ну, от, женських чар. Як ось ці жіночі чари. Ви з ось цим заняттям познайомили? Як у вас це в житті відбулося? Я вообще звичайно прийшла на, вообще на танець на пілоні. Я почула, потому что у меня была травма ноги, я не могла ходить, полностью наступать стопой на пол, и я ходила на носочках, ходила на носочках где-то полтора года, и потом думаю, чем-то нужно заниматься, каким-то спортом, угу. потому что я всегда в спорте, и вообще образование у меня, у меня хореограф, я ездила, была артисткой в балете, и то есть для меня бросить это все было очень сложно. Вот. Я пришла на пилон, потому что там не нужно было остановиться на стопу, я могла залезть на пилон, выполнять элементы. И мне... Да, да, да. и мне пол не нужен. Вот. Поэтому я пришла попробовать, и мне очень понравилось. Все, я там осталась. Потом я уже, конечно, стала на стопу, но я поняла, что я хочу тут остаться, открыть свою школу и дальше, в принципе, развиваться. Сколько уже вы в этом виде спорта? 12 деталей. Деталі 12, так. Да. Е, у вас я бачу в на Instagram сторінці, е, є групові заняття і індивідуальні. Що ви кажете, е, дівчині, яка вперше приходить до вас на заняття? З чого воно починається? Ну, е, самое головне это не бояться, это приходити. Пробовать, потому что многие боятся. Плюс еще сейчас до сих пор есть стереотип, что это стриптиз, и многие не идут, потому что, допустим, это Это значит, что запрещают... вульгар. Да, да, потому что запрещают мужья, либо там как-то не так а, примет общество. Угу. Поэтому самое первое, это то, что мы обговариваем, что это вообще не стриптиз. Это... Мы все приходим, у нас есть какая-то работа, да, в которой мы работаем, приходим, получаем здесь удовольствие, расслабляемся, вот. Самое первое. Потом, конечно, мы проговариваем, что девочка хочет от этого получить. Да, кто-то приходит, в принципе, просто даже на тренировку. Вот видно, как провести хорошо время, и пообщаться. Mm -hmm. Кто-то приходит и хочет потом покорять вершины, ездить на чемпионаты, становиться тоже тренером. Да, то есть у всех запросы разные. Вы смагались? У вас были? Змагання, якісь да. які регалі чогось щось здобули, можливо. Да, я займала перше місце міжнародного чемпіонату і в Цюріхі займала третє. Да, угу. Я, я постійно на чемпіонати, від цього довольства. Вважаю своїх учениць, котрий вот в прошлом году привезли всі кубки. До речі, ось як ви тренуєте професіоналів і дівчат, які приходять для власного задоволення? В чому різниця? А я, можливо, це примітивно звучить, але і то танець, і то танець. Ось, але все одно ж розумію, різниця є. Ну, починають всі з основ. Ми нароботуємо спочатку силу рук, тому що у всіх дівчаток слабкі руки, не так, як та да, у мужчин. Дівчата, затушіть, будь ласка. Так. Ми нароботуємо силу рук. Потом, ну я веду конкретно екзотик, так? Ага. Да? Uh -huh. uh, не полде, і все, і ми поступово, кожен своїм рівні рухаємося. І чим більше дівчинка і часи регулярні ходить, тана бачить, що у неї получається, і вона вже вибирає, хочеться наїти далі, чи бана просто продовжує займатися для себе. По суті, ви збільшуєте навантаження, так, перед змаганнями, Конечно. якщо це вже професіс спортсмен, який їде на турнір. Звісно, ми вже і складніші різні елементи, зв'язочки все это усложняет. усложняє зв'язки. Хто придумує? Ви? Конечно. Чи ви у партнерстві з спортсменом вашим підопічним? Ні, я сама придумую. Ні, є, звісно, дуже творчі дівчинки, які ага. теж в цій темі, їм подобається, вони приходять, ми вместе поговоримо, у нас творчий процес. А є дівчата, які прийшли з інших також видів танцю до вас? Звісно, є дуже багато дівчинок з гімнастики, які прийшли, які, ага. Да, которые, в принципі, танцювали раніше. Ну, в принципі, так, да, усі много йдуть зараз. От взагалі очень много з гімнастики пішли на пілон, тому що на пілоні там ті ж елементи, які гімнастичні, можна виконувати з пілоном. На змаганнях, яких, на яких були ви, хто в журі сидить? Це чоловіки, це жінки чи такі ж спортсмени, як ви? Є дівшки, і мужчини. В принципі, сидить там професіонал, який пройшов путь, путі, який розбирається в екзотік Полденс, який може судити. Отже, ми не побачимо там, знаете, як на конкурсах краси якогось спонсора, який там судит, так, да? який судить, сидить чоловіка, який нічого не розуміє в танцях і просто дивиться на дівчат. Ну, тому що це візуально це естетично красиво, і він просто. Ну, у нас в Україні нет, mm -hmm. но у мене був опыт. Mm -hmm. Ви поїхали в Москву на чемпіонат, і да, там сидів один, я не поняла, чому він сидит. <laughs> <Не> <laughs> ну, ось, про це я і питаю, так. <laughs> да, було mm -hmm. таке, Ну, він как бы, ну, сидів, да, що он сидів, я не знаю, дарив подарки. В общем, ну. Это была один раз опыт, но больше я такого не встречала. Ви коли набучу з суддею? Да, була. І як відбувається цей процес там, десятибальна шкала, чи як оцінювати а, в кож, от во всіх чемпіонатах по-разному. Там, от під кожен чемпіонат якби підводиться, та, да, оцінювання. Допустим, є чемпіонати більш танцювальні, а є чемпіонати там, де, допустим, 50 на 50 трюки і елементи танца. Поэтому тому вот кожен чемпіонат я приїжджаю і мені показують, як я можу судити. І є, допустимо, хто судить танець, елементи, штрафи і ділять Поэтому это це по разному А чи існує якийсь там супер турнір, супер чемпіонат світу, до якого всі хочуть потрапити? Якийсь мега мегатурніри. Ну, де... не знаю, таких много. Ага, це етап. Так, я розумію, він не один чемпіонат світу по футболу. Ну, допустим, ні, Тут можна їздити по миру і просто участвувати. же такого нет, що допустим, ти здесь виграв, значить, ти їдеш далі, далі, далі. Ні, ти хочеш, може навіть тут в Україні, не участити, одразу поїхати за границею, участвувати. Поэтому це просто ти сам вибираєш, де ти хочеш участь. Цим можна заробляти на життя на змаганнях? Ні. Що Там є що дарують? Да, как кстати, есть чемпионаты, на которых дарят очень крутые подарки. Вот в прошлом году я ездила, мне подарили очень классный подарок вообще. И еще, кроме этого, куча подарков за Что мои это за... Нам же Что это был за подарок? Це ну, з... ну, була там для б'юті процедур. Це ага. uh, вот, да, эта штука, плюс ще куча там духи, разные крема, ну, причому спонсори такі хороші були. Не просто вот. грамоту. Да, так, ага. Я приїхала там з пакетами, було приємно. Іще и за своїх дівчат, які виграли за своїх чемпіонів, тоже дарили тренерам подарки. Таке питання: чому такі високі підбори? На взути, ну чу, прям дуже високі. Навіщо це? А, Ну, как бы у меня есть на это свое видение, да. Ну, может, каждый. Почему не потрібно? Да. Как бы есть там единички, двойки, тройки там выше, выше, выше. Как я считаю, что это идет дополнительная нагрузка на ноги. Плюс, угу. когда девушка обувает обувь для танца, да, она чувствует себя по-другому, она выглядит по-другому сразу. Вот в зеркале все ощущает себя совершенно по-другому. И плюс еще нагрузка: вот чем выше, тем сложнее танцевать, и тем сложнее даже поднять этот стип, потому что он нелегкий. Скільки там, Ну, я думаю, кілограма два важить, так, 2 Ну, не знаем. Угу. Ну, виглядається навіть складно просто стояти, якщо дівчина да. прийшла і взагалі Если ніколи не загалі. Если одразу буде троечку, то вона може, звісно, і підвернути ногу і упасть, потому что це ну, дуже высоко, що це якась поверхня нерівна, а, конечно, упадет. Просто нужно начинать з двоєчки хотя бы, і по чуть-чуть вона -чуть ага, отрасловку. Ви тренуєте їх поступово. Да, да. Это нарабатывается стоп, і все. И потом обуваємо мы повыше. Конечно, не всі приймають эту обувь, до сих пор uh -huh. пишеться, как бы, ну, Просто треба не обращати а Якщо це подобається, якщо це в удовольствиї, то ми ж нічого такого не делаем, Правильно, ми тренуємося для себе. Сценічні костюми. Uh, навіть на тренуваннях uh, виглядають дуже сексуально. Uh, це ви. Пропагандуєте дівчатам таким чином себе виражати, чи ні? А, ну, не знаю, що Ну, там це прям, ну, дуже красиво виглядає. Ну, Коли ми в купальниці ходимо на пляжі, угу, ну, ходимо, так. звичайно. так. Ну, от, і теж сім'ї з дітьми, і все нормально. Ну, би, і ніхто на нічого. виступи, на турнірах, де ви берете саме ці одяг? Ми заказуємо, знаходимо угу. швей, які нам шиють, ми придумуємо. Це як з танцем, це підхід творчий. Да. Так, это, это берется повністю сюжет, придумується, потом придумується образ під костюм. Вик, в якому можна прийти до вас на тренування? А, вот у меня уже спрашивали, і после этого я задумалась. Даже девочкам задавала ага. вопросы. І у меня есть 49 лет, 52. То есть ну, то... они пришли недавно, понимаете? И еще у меня есть девочка, просто очень талантливая, ей за 45, даже вроде. Я просто не помню, она говорила. Но она просто талантлива, растянутая, по всем чемпионатам ездит, во этом. А она просто так займается, еще, да. да. Угу. Дівчата, діти приходять, им можно. Приходять. Є mm -hmm. детский полденс. У нас був в студії детский полденс, але зараз ми убрали, тому що я більше перейшла на экзотик, больше більше на такое, там, взрослі. А дітки, да, так, є школи, там, де дуже багато деток, вони учатся з самого, і теж у них є чемпіонати, розвиваються, і я вважаю, це взагалі клас. Мені якось довелось спробувати власну вагу лише на руках, ось саме а, на пілоні. Це, е, важко, і я це зрозумів. Чоловіки коли-небудь приходили до вас? Да. Uh -huh. Так. Є у нас, от, які мальчики ходять на полденс, полденси, тоже починають, як з дівчатками, все спочатку просто у них течіть інші елементи. У нас більш жіночкі, а у них там, допустим, якщо флажок у нас жіночий хват, uh -huh. у них мужським хватом. Ну вже даже і дівчатки делают мужським хватом поэтому. А навіщо це чоловікам? А, на це тоже як работати со своим весом. Ну тут, знаете, как бы Є, mm. когда ти смотришь на мужчину на пілоні, і он вигляди мужчина таким да, сильним, у него такие елементи более спортивні, да є. Uh і -huh. есть... тут вже, я не знаю, но тут каждый вибирає, зачем. Я не хочу навіть да. тему трогати. Чи бувають тема? випадки, коли, наприклад, неважливо, чоловік чи жінка, ви розумієте, що це не підходить, о, цей вид о, спорту людині. Ну, якось це виглядає ну зовсім ось незграбно. Чи були такі випадки, що ви говорили: мабуть, що це не твоє? Тобі потрібно спробувати щось інше, а не змушувати, наприклад, людину це робити? Ну як знаєте, хтось спробував себе у боксі? Ну так, Угу. І... Ну, я поняла, как по темпераменту, но я считаю так, что я не имею права говорить человеку, что у него что-то не получается. Вот раньше было так, что мы приходим и нам говорят: так, ты не поешь, ты не танцуешь, все, забирайте ребенка домой, он не талантливый. В итоге этот ребенок работает, работает, вырастает либо классной танцовщицей, либо классным певцом, да. Поэтому здесь приходит человек, он выбирает, если он хочет, пусть ходит. Не получается, ничего страшного, я по чуть-чуть буду дотягивать, дотягивать. Я же как преподаватель, тренер, я же должна научить, і я допоможу, а там, коли захоче закінчити, пусть закінчується, Но я не виганяю. Угу. Опишіть атмосферу під час вашого заняття. Що відчує людина? Як відчути себе? Так, саме ось внутрішні емоції, що отримує жінка. Ну, она расслабится, она почувствует себя девушкой, да, она будет смотреть на себя в зеркало, если у нее будет получаться красиво танцевать, будет просто вот получать удовольствие от того, что она когда-то пришла, не могла, но она смогла, она красиво двигается, открыла в себе эту девочку, да, походка меняется у девушек, которые занимаются экзотиком, они красиво натянуты, сразу видно, носочки сидят, там одевают носочки, уже uh -huh. носочки тянут, ну, это ощущение их себя э, женщиной. Ты больше спортсменка, или танцевница? Я раньше была больше спортсменка, сейчас я больше ушла в танец. Вот как-то я меняю. Мне нравится, если больше полданс, я ухожу туда. Если мне не хочется, я полностью оставляю и ухожу в танец. Я больше, наверное, танцовщица, потому что у меня образование хореограф, это тансор, это э, как бы Скільки коштує заняття в тебе одне або, або абонемент, або скільки занять на тиждень потрібно займатися у вашій студії, наприклад? Ну, і так вже вибирають самі, скільки. Ну, щоб був результат, це 2-3 рази в неділю. Заняття стоять ну, різні ціни. Чим угу. більше ходиш, тим дешевлій. З... Да. Угу. І все ж таки, скільки коштує одне заняття? Ну, якщо Р... середнє, взяти десь 80-100 гривень. Ну так, це досить. Пристойні гроші нормально, можна займатися. Що приходить, приходить жінка і каже, Оль, я хочу е, займатися цим, тому що. Навіщо? З якими ось внутрішніми проблемами, я так розумію, можуть вони прийти е, до тебе? А... Чоловік не вважає мене сексуально. <говорю> да, я Це вот когда... вот сильно за багато років наблюдаю, коли да? более женственные, У них меняется навіть бажання одеваться по-другому. Це дуже Э, Чому і коли, Давай так, мабуть, коли uh, у чоловіків uh, зникне цей стереотип. Що дівчата, які займаються на пілоні, не займаються вульгарними якимись справами на цих заняттях, чому це досі відбувається? А, ну, коли, мабуть, мужі почнуть розвиватися і дивитися на світ по другому і будуть бачити, що коли допустим, це було просто цирковий шест, на якому були гімнасти. Потім взяли дівчинки і почали танцювати. І зараз вже цей взяли, вже і вже знову пішов спорт, пішли танці на пілоні. Якщо, допустим, Мужчина розвивається, у него є тоже своє дело, в котором он, да, как бы он будет, мне кажется, и на танці клас уже придумали, такое, где открывают где де делают лучше, да там. А если не розвивається, сидять диван угу. и критики и что що пошла. А приходили, до речі, жінки з щоб показати, чим вони займаються. Ну, було такое, що ми ставили танець, вони приводили своїх музею, показували танець в студії, ну, як знімали зал, і показували, чему вони научились. Так, да, це дуже необычно, навіть була одна дівчина, яка ще кожен місяць и танець, потім непривычно очень показувала. І це так дуже а яке питання ставлять новачки одне з найперших, коли приходять до тебе? Uh -huh. А, а ви бревнышко берете? <рес> вони думають, що вони не пластичні. Да, або, допустим. Ой, я вже не помню, але такі бувають смішні питання. що прямо... про бревнышко. С... Чи важливо вміти сидіти на шпагаті? Ну, мы, у нас есть отдельное занятие это растяжка, и мы отдельно даємо, как бы мы тянем. Поэтому не обязательно просто приходят получать как удовольствие и в процессе просто мы всему учим. Uh -huh. Не обязательно приходить и все уметь, мы постепенно все нарабатываем. Cool. Коли... Это ж, э, uh, тоже кто-то гимнаст, а кто-то начинающий, да? Mm uh -huh. И если начинающих, я же не скажу, ты не садишься на шпагат, иди научись, потом придешь. Ну так. А коли ти танцюєш перед публікою, які емоції ти хочеш викликати у аудиторії? Ну, це кожен раз по разному. Ну, Допустимо, коли я раніше їздила на чемпіонаті, я не старалась, не читала правила, а просто їхала з такою музикою, яку сейчас зараз Думаю, Боже, як я могла взяти музику? А зараз ні, зараз я їду, вже все по правилам. Може, угу. коли хочеться показати естетику. И... А як ти налаштовуєш дівчат, які, наприклад, прийшли там одне заняття, друге, третє, і в них не виходить. Але вони, вони продовжують ходити. Mm -hmm. Як ти їх мотивуєш? Так я говорю, дівчатки, продовжайте, вам все подобається, ручки на роботу, все потягнемо, все вийде. Все. А, які слова ти чула від э, своїх підопічних э, слова подяки, що вони тобі говорили? Очень много, іноді такі тексти присилають, допустимо, там я тобі там благодарна, благодаря тобі там, я стала інтересна для мужа. Ну, очень много разных слов, которые за эти года я услышала. А у тебе є мета? Ось готувати дівчат саме як спортсменів, щоб вони здобували нагороди. Щоб в тебе не ти тренер, в тебе спортсмени, і ви підкорюєте цей олімп. Ну, когда я еду на чемпионат, вот в прошлом году мы ездили, и все мои девочки взяли вторые, третьи, первые даже места, забрали там лучшая хореография все с кубками. Да, у меня есть вот какой-то внутренний такой стержень, что я должна сделать так, чтобы девочка моя победила. Есть mm -hmm. вот, mm -hmm. воспитать mm -hmm. их, что они даже иногда хотят более поспокойнее, а я перебарщиваю. У меня такой закалка очень такая строгая, З школи і я іноді думаю, так, що я ділаю поспокійні, поспокійні, дівчина хоче поспокійні. Uh -huh. Так, тоді скажи мені, з якими видами спорту і танцями саме докладніше ти вже пересікалась до цього моменту? Uh -huh. Звідки, ляш, це бути тренером? No, uh, ну Я була тренером 8-9 лет, фітнес-тренером, акватренером. же я закончила навчання. тоже там очень такая сильная школа, когда там по 4, 4 часа, допустим, балет у тебя, потом ты идешь на народный танец, потом еще современный, потом еще акробатика, и целый день в танцах. То есть и ты каждый день туда ходишь, и как бы проходишь такую, как закалку, да. Вот. Потом поездила, мы работали по 6, по 12 номеров в день, да. Тоже это было в цирке с акробатическими элементами. Ну, поэтому вот это, наверное, тренерство, как уже опыт, да. Угу. Про что мреешь ты, как тренер? Ну, уже как-то я ко всему пришла, и сейчас я ищу себя еще. Тоже как-то туда пошла на курсы, туда я пока ищу, потому что я уже хотела школу, я открыла. Хотела победить, победила. Девочек воспитала, воспитала. Тренера вышли, вышли. Поэтому сейчас как бы, я спокойно работаю. Займаюся тим, що я люблю, і, можливо, щось ще доповните спробую. Е, твоя робота приносить тобі заробіток, я так розумію? Е, приносить, не небольшой. Це більше на амбіції. Как бы... вот. ну, да, оп, оп. Поки що це не в ідеалі. Е, я маю на увазі, що це єдине, чим ти займаєшся, і да. це приносить тобі. И задоволення, и гроші. Но это приносит мне удовольствие точно. Иногда, конечно, я устаю, как и все. Деньги приносят, но я же говорю: как-то вверх-вниз, вверх-вниз, потому что нестабильно. Люди уехали, люди приехали как-то вот так. Угу. Зараз пандемія вже е, трошечки можливо можливо на спад. Пішла е, як ти справлялася з таким ось вікном? Ти якось викладала для дівчат через інстаграм. Можливо, як з ними комунікацію підтримувала під час, е, наприклад, карантину? Да, робила онлайн заняття. Ну, це вообще не то ета. цього відчуття зала. Це то. ну так складно, Карантин складно пройшов. Скільки дівчат, ось група до тебе приходить, скільки їх в залі, кого ти тренуєш саме? Ну, максимум в групі все. Так, так, так. група 10 чоловік. що 10 пілонів, максимум 10 чоловік. І так просто групи міняються одна, uh -huh. втора, третя в день і Так пішли індивідуалки. Після того, як завершився твій робочий день, uh -huh. ти приходиш додому. Що ти відчуваєш? Кожен раз по-разному, іногда хочеться віддихнути, розслабитися, тішини. Если не устала, отлично себя чувствую. Каждый раз по-разному. Виходить, що в тебе в день може бути і 3-4 заняття. Буває, так, да, 3-4 Раньше, вообще, было и 12, і 10. 12 yeah. занять в день? Да. Я даже приходила домой, думаю, где взять больше времени, почему всего лишь 24 часа в сутках? А скільки триває заняття? Час. 12 годин да. в день ти тренувалася. Да, да, да. А коли Была ти сама там... тренуєшся? Чи це... Нет, ага. это все я з девочками, я все з mm -hmm. ними делаю. Ну, зараз, конечно, я уже больше себе позволяю, там дозволяю Там. А раніше, коли такий йде запал, то как бы, хочется хочеться з усіма делать. А де ти сама ось береш цю мотивацію для себе, або щось якісь відео дивишся, щось нове ось в у цьому напрямку, чи тобі вистачає свого креативу? Ні, ну так, да, я смотрю, конечно, видео, відео, що зараз модно, що зараз хорошо, що новенькое. Mm -hmm. Конечно, я развиваюсь Мне нравится, если какой то допустим Раньше, когда я только начинала У меня были там такие, которых я постоянно Мониторила, училась, смотрела У них элементы подсматривала mm -hmm. Сейчас нет, сейчас как-то вот Если танец брать, как я ставлю Я прихожу в зал и включаю музыку И у меня уже оно само идет Я уже ни на кого не смотрю Потому что это опыт, и оно уже само Что, -то, что, -то, что -то Трюки Да. Чи важливо ось вміти їх карколомні такі робити? Іноді це виглядає Нет, досить... Ні, Кам'яні приходять вже не вміють нічого робити. Я вже mm -hmm. учу на заняттях. Трюками там теж йдуть навчальні трюки, потім з кожним трюком сілі, мы ми розвиваємося. І потім, коли руки сильні, ми этапы, більш складні елементи, коли розтяжка вже дозволяє. Але якщо, наприклад, клієнт не хоче ускладнювати можливий такий підхід так, до нього, якісь базові елементи навчити, і людина буде цим займатися. Також це можливо. Так. Каже, Я не хочу низ до голов головою в підлогу. А я боюсь. А є такі? Є, конечно. Uh -huh. Ну, не, я не буду давати низ головою. Є, ага. которые заставляють, да, ні, если не хочет, не будемо, будемо щось робити делать наверх головою. Я прислушиваюсь к девочкам, потому так. что у них тоже есть свои желания. И я не могу говорить нет, делай, потому что они же тоже ощущают, что им хочется, что им можно, а что нельзя. И останнє: я к Припинити соромитись. Прийти на тренування до мене, і не перестану здійснятися. Все просто. Друзі, ну все зрозуміли, не соромтесь, будьте жінками, любіть себе в першу чергу. Нікіта Дрюченко на Спортику, ще побачимось.